українська народна казочка «Рукавичка». Ішов дід лісу, а за ним бігла собачка. Та й загубив дід рукавичку. От біжить мишка, улізла в ту рукавичку, та й каже: «Тут я буду жити! Бі-бі-бі-бі-бі!» Коли це жабка плигає, та й питає: «А хто в цій рукавичці?» «Мишка Шкребатушка. А ти хто?» «Жабка Скрикотушка. Пусти мене!» От уже їх двоє. Коли біжить зайчик, прибіг до рукавички та й питає: «А хто в цій рукавичці?» «Мишка Шкребатушка. Жабка Скрикотушка. А ти хто?» «А я зайчик-побігайчик. Пустіть мене!» «Іди!» От уже їх троє. Коли це біжить лисичка та й до рукавички. «А хто в рукавичці живе?» «Мишка-скрибутушка!» «Жабка-скрикотушка!» «Та зайчик-побігайчик. А ти хто?» «Та я лисичка-сестричка. Пустіть і мене!» «Та йди!» От вже їх четверо сидить. Аж суне вовчик. Дай собі до рукавички. Питається: «А хто в рукавичці живе?» «Мишка Шкребатушка. Жабка Скрикотушка. Зайчик-побігайчик. Та я лисичка-сестричка. А ти хто?» «Та я вовчик-братик. Пустіть і мене!» «Та вже йди!» У ліс і той. Уже їх п'ятеро. Де не візьмись, біжить кабан. «Хро-хро-хро-хро! А хто в цій рукавичці живе? Хро-хро-хро!» «Мишка Шкребатушка. Жабка Скрикотушка. Зайчик-побігайчик. Лисичка-сестричка. Та вовчик-братик. А ти хто?» «Хро-хро. Я кабан і клан. Пустячи мене!» «Оце лихо. Хто не набреде, та все в рукавичку. Куди ж ти тут улізеш?» «Та вже влізу. Хро-хро. Пустіть!» Уже їх шестеро. Уже так їм тісно, що й нікуди. Коли це тріщить кущ, виліз ведмідь. Та й собі до рукавички реве й питає: «А хто в цій рукавичці живе?» «Мишка Скрипотушка. Жабка Скрякотушка. Зайчик Побігайчик. Лисичка Сестричка. Вовчик Гуратик. Та кабан і клам. А ти хто?» «Як вас багато! А я ведмідь набріть. Пустіть і мене!» «Куди ми тебе пустимо, коли й так тісно?» «Та вже йди, тільки скриєчку!» У ліс і ведмідь. Семеро стало. Та так вже тісно, що рукавичка ось-ось розірветься. Коли це дід оглядівся, нема рукавички. Він тоді назад шукає її, а собачка попереду побігла. Бігла, бачить, лежить рукавичка і ворушиться. Собачка тоді
Вони як злякаються, як вирвуться з рукавички, та усі порозбігались лісом. Прийшов дід та й забрав рукавичку. Ось і казочки кінець. А хто слухав, молодець.